Зарядка лабораторная, яка присвячена використанню масок шара для створення багатошарових безшовних зображень, а-ля колажі якісь. Створимо новий порожній документ 19/20×10/80, ну, стандартний розподіл. Далі скористаємось або вашими власними зображеннями. Нам потрібно мати принаймні при собі 4 зображення, з якими ми будемо працювати. Це мінімальна кількість. Це може бути ваше зображення, або ви можете робити так, як це роблю я. У Google пошуки, обираючи високу якість зображення, ми з вами знаходимо та обираємо собі відповідні елементи, які надаємо. Сюди, ну ви бачите, тут 5К розподіл був. Я це приберу, навіть не використовуючи смарт-об'єктів. Да? Так, це перше зображення. А далі, наприклад, мене цікавлять якісь водоспади. А я обираю перший, який у нас тут існує. Додали водоспад. Тут навпаки зображення трохи менше, ніж мені було потрібно. Далі, що нам може знадобитись? Якась пустеля, да? Інструментарій великого розміру, і будемо розшукувати, нехай щось ось таке буде. Теж 2К розподіл. Додаємо, зменшуємо до розміру нашого документу, ну, приблизно, ось таким чином. І нам принаймні ще потрібно буде одне зображення, з якими ми будемо працювати. Що це за зображення? Нехай це буде... А, ну да. Куди ж ми без нашої Дніпровської політехніки подінемось? Спробуємо знайти великого розміру якісне зображення з чогось не дуже виходить. Давайте спробуємо пошукати за іншим пошуковим запитом. Можливо, нам трошки пощастить. Різнокольорове зображення. Обираємо. Ну, воно дуже стареньке. Ми вже вміємо працювати з відповідним інструментарієм. Так, якщо нам щось здається зайвим, ми це щось дуже швидко можемо прибрати. Shift F5 відповідно до змісту. Ну, принаймні щось ось таке. Нас це не дуже бентежить. У нас існують 4 зображення. Отже, я вам нагадаю, якщо ви забули з лекції, ми будемо розробляти якісь елементи. А, все ж таки мені спочатку потрібно 4 повних зображення, які я буду використовувати для створення тла нашого елементу. Що це може бути? Нехай це у нас буде зимовий сад. Да? У нас тут підказка була якась. Обираємо. Так, спробуємо інакше зробити. Сад взимку. Ось. Так, я думаю, що буде краще. Нам потрібно буде якесь зображення, яке ми будемо використовувати. Ось таке. Стоп. Копіювати зображення. Закинули, зробили більше. Мета цієї роботи
буде наступне. Так, давайте почнемо з пустелі та зимового саду. Приберемо поки що все зайве і попрацюємо з цими двома зображеннями. Давайте спробуємо розробити з них якусь там композицію. Ну, на композицію зараз це не схоже. Чому це не схоже на композицію? Ну, навіть якщо ми активуємо ще цей елемент, який у нас тут десь повинен буде знаходитись праворуч чи ліворуч. Чому це не схоже на композицію? Тому що ми зараз бачимо, де закінчується один документ і починається інший. Тобто бачимо так звані шви. Для того, щоб позбутись швів, ми можемо використовувати гумку, яка буде нульової жорсткості, ну, тобто пушисту гумку. Як це використовувати? Можемо збільшити діаметр дужками квадратними та обробити ось контури цих елементів. Зрозуміли, але ми пошкоджуємо, якщо користуємось гумками, документ, а ми домовились, що будемо намагатись використовувати непошкоджуючі зображення технології. І одна з таких технологій – використовувати прозорість локально на певній частині наших шарів. І цієї прозорості регулюють саме маски шарів. Для того, щоб скористуватись, нам потрібно, щоб на тлі, на задньому плані, у нас було зображення. І наступне зображення повинно попереднє перекривати. Для того, щоб після обробки країв ми з вами побачили не порожнини і білі плями, а побачили приємний пейзаж, який буде там у нас працювати. Отже, маска шару. Надаємо маску шара, натискаючи у палітрі шарів на відповідну кнопку створення маски шару. Або ми можемо скористуватись меню. Кожної з палітр в верхньому куті є створити відсічну маску, і там також повинна бути створити звичайну маску. Давайте я поки ще приберу це, подивимось. Створити відсічну маску, не бачу. Є тільки відсічна маска. Спробуємо в палітрі ось. У головному меню у нас з вами є створення маски шар. Ну, ви бачите, що тут переклад трошки хромає, як я теж вмію це робити інколи. Так, дивимось. Зазвичай ми працюємо в режимі редагування, тобто в дужках у ярличку документа активний шар та кольорова схема. Коли ми працюємо в маски шару, у нас назва активного шару і режим маски шару. У режимі маски шару усі документи, усі інструменти в кавичках малювання, тобто наші пензлі, заливання, градієнти та все інше, буде працювати лише як регулятори ступеню прозорості. Наприклад, як ми можемо за допомогою градієнта відрегулювати ступінь прозорості? У нас є звичайний градієнт. Від чорного до білого кольору, ми починаємо його проводити і отримуємо ось такий плавний перебіг до прозорості. Якщо це радіальний градієнт, то ми будемо отримувати можливість плавно регулювати ступінь прозорості. Ну, ось у нас тут є обмежувач всієї цієї зони і таке інше. Якщо ви дивилися наші лекції з фарбування та праці з кольорами градієнтами, ви розумієте, як працювати з градієнтами. Якщо ні, рекомендуємо їх переглядати. Так, я повертаюсь до попереднього стану. Ми з вами будемо працювати уручну, використовуючи пензель. Обираємо великий пензель,
Якщо ми будемо з жорстким краєм працювати, це буде та сама резинка чи ластик. Але якщо ви ластиком проб'єте тут отвори, у нас буде пошкоджене зображення, а якщо ви у режимі маски слою працюєте, зображення було зроблено прозорим. Для того, щоб повернути непрозорість, нам достатньо чорний-білий колір повернути місцями, поміняти місцями, і непрозорість повертається. Тобто ми сміливо можемо працювати, і не жахаючись того, що ми щось там з нашим зображенням пошкоджимо. Але нам потрібен не ластик, а потрібен плавний перебіг. Тому ми з вами жорсткість в нуль, розмір великий, опрацювали наше зображення так, як забажали, і у нас є більш цікавий переход. І вже не так бачно, де у нас одне зображення закінчується, інше. Ну, якщо тут щось невдало виходить, ми це відмінимо. Далі. Наступне зображення. Додаємо маску слоя, у нас вже налаштований пензель. І ми цим інструментом пробігаємось за краями, для того, щоб тут якось це ось так проробити, нібито все гаразд. Рухаємось далі. Наступна частина містить якісь водоспади, куди ми їх бажали затягнути. Давайте їх встановимо у потрібні місця. Ось так, додамо маску шару, обираємо пензель та обробляємо відповідні. Ось такі елементи отримуючи, наприклад. Якщо це зайво, ми можемо завжди спробувати це в іншу сторону повернути. Так, мене може це влаштовувати, і далі ми повинні наш об'єкт кудись втулити. Кудись його втулити, що ми там можемо погратись перспективками, да? Наприклад, ось так, погратись викриленням, наприклад, ось так. Або в іншу сторону. Так, ну з цим ми погралися, додаємо маску з шару і обробляємо в режимі, так, щось я кнопочками не туди поклацав. У режимі маску шару чорним кольором ми з вами це можемо опрацьовувати. Ось приблизно таким чином. Але це повинно бути не призрак, тому я цю штуку збільшу і у потрібних місцях жорсткість я трошки відкоригую. Ми з вами деякі елементи зробимо таки більш чіткими. Ну, якщо це нам потрібно, що у нас ось така композиція. Ну, таким чином ви можете невеличкі колажі створювати, ну, в тому числі якісь постери рекламні. Нам не потрібно інструментарій виділення, нам не потрібні якісь знання. Якщо ви опанували пензлі, розумієте, як працює маска шару, взагалі можна такою методикою працювати. І що ми можемо туди наприкінці додати? Зараз я спробую знайти об'єкт, з яким ми можемо високоякісний у мережі спробувати знайти персонажа, який нам подобається. Наприклад, і додати його до нашого зображення.
маскою шара швиденько все це опрацювати пензлем, прибравши все зайве. Ну, взагалі, інструментарій автовиділення теж нам мог допомогти. Але якщо ми працюємо пензлями, якщо у нас є графічний планшет, як вже вам казав, ми можемо це все опановувати. Так, це свідчення, можна трошки його тут теж опрацювати. На ваш власний розсуд. Можемо це все продублювати, віддзеркалити. Та скільки ми з вами навчилися нібито працювати. Так, оберемо зону, з якою бажаємо працювати. Так, інверсія. Подивимось, що зараз буде змінюватись. Так, нібито те, що потрібно. Тобто додамо коригуючий слой, який дозволяє там працювати з кольором. Ось. Так. І попрацюємо із змінами цих кольорів. За потреби. Мабуть, це і все. Ми швиденько розробили невеличку композицію. Трошки погралися, крім маски слою, ще коригуючим шаром. Крім маски шара, коригуючим шаром. Будь ласка, обирайте свої власні зображення для того, щоб розробити цей невеличкий колажик, для того, щоб ми побачили, чи опанували ви цей інструмент. Ну, і як завжди, дякую вам за увагу. Thank you.